І останнє запитання, будь ласка, BBC Україна. Святослав Хоменко, BBC. У мене запитання, з вашого дозволу, про внутрішню політику України, зокрема, про українські паспорти. До Гітаноса? До вас, пане президенте. Вчора ви своїм указом позбавили громадянства України 4 депутатів українського парламенту, зокрема, Віктора Медведчука. Минулого тижня ЗМІ писали про те, що так само українських паспортів позбавили майже 150 священнослужителів УПЦ МП, ну, з посиланням на джерела, але ми всі розуміємо. І я, по-перше, хотів спитати про підстави таких рішень, через те, що той самий Медведчук у своїх інтерв'ю неодноразово заявляв, що в нього є тільки один паспорт український, ви його зробили апатридом, виходить. І, по-друге, у своєму вчорашньому зверненні ви сказали, що, може, я не точно цитую, але служби працюють і далі буде. То я от хотів спитати, кому підготуватися і що далі буде? Ну, тобто я не прошу вас назвати конкретні прізвища, але це депутати будуть, чи там, не знаю, Пушилін, чи там, не знаю, може, ще хто-небудь. Пушилін. Ну, вас це не стосується. І всіх інших патріотичних, дійсно, громадян нашої держави. Ну, якщо можна, я не всі деталі, бо я не можу говорити всі деталі, відповідні деталі, якими забезпечує безпеку нашій державі Служба безпеки України. Дуже багато було слів про безпеку, але мені здається, що сьогодні це пріоритет щодо внутрішньої ситуації в нашій державі. Два списки, про які ви сказали, я думаю, що ви просто не про всі знаєте, і слава Богу, бо було б більше запитань. Але тим не менш, є люди, які позбавлені громадянства згідно з нашого згідно українського законодавства або згідно законів відповідних, деталей відповідних, згідно Конституції України. Частина цих людей позбавлена дійсно через те, що у них громадянство іншої держави. Я б сказав, максимальна більшість цих людей. А все інше – це деталі від Служби безпеки України. Що стосується, як буде далі, наше завдання, щоб всі люди, які мають громадянство сьогодні, подвійне, потрійне, є різні люди, включаючи громадянство Російської Федерації, які мають політичний або духовний вплив на нашу державу, щоб всі ці люди мали, обов'язково мали громадянство одне Російської Федерації, якщо вони його також мають. Я думаю, нехай з цим громадянством вони в відповідній державі і живуть. Мені здається, що це абсолютно справедливо.